Добрий день, шановна громада. Ми в українській Бессарабії. Соромно сказати, що це мій, насправді, перший раз тут. Ти був тут? У мене був в'єтнамський ларьок на бессарабському ринку в Києві. І це моє єдине зіткнення зі словом бессарабський у моєму житті. У мене приблизно той самий рівень, да, тільки без кіоску. Я насправді вважаю, що це наша помилка, тому що це один з найцікавіших регіонів нашої країни. Але ця помилка в минулому, тому що ми починаємо нашу бессарабську експедицію. Бессарабія – це невеличкий шматок суші, який так добре заховався в закапелку української мапи, що майже ніхто сюди не доїжджає. Гарно. А тим часом тут мешкають гагаузи, липовани, болгари, молдавани, українці, роми, албанці і ще десятки етносів. І всі вони готують свою їжу. Наприклад, ліпованська юшка з саламуром та пельмені з рибою, болгарський курбан, баян та пілена каша, гагаузька кирма з молодим сиром, бессарабська дунайка у виноградному листі, молдавська мамалига, чушка-бюрек, сармі і дуже багато вина, яке тут п'ють від сніданку до вечері. Так би мовити, по традиції. Отже, тверезих оцінок не чекайте, а чекайте на відкриття дивовижного українського скарбу, про який ви не знали. Всі мають побувати тут. Отже, по-перше, де це територіально? Є Молдавська Бессарабія, ось вона, а є українська. Українська Бессарабія – це регіон на півдні країни, трохи західніше від Одеси, який заховався між Дністровським лиманом, Чорним морем, Дунаєм по румунському кордону та Молдовою. І заховався цей регіон так, що туристів тут кіт наплакав. Хоча це всього 2 години від Одеси. Чому так, спитаєте ви? Перше, дуже слабка інфраструктура. Щоб з комфортом їхати сюди, треба реально заморочитись. Друге, про Бессарабію якось мало знімають та говорять. Є ентузіасти, але їхній голос поки що недостатньо гучний, щоб всі почули. Спробуємо доєднатися. І почнемо одразу з діаманту. Welcome to the Вілкове. Це абсолютно унікальне містечко на воді в дельті Дунаю. І зараз ми вам його покажемо. Отже, ми в дельті Дунаю. А Дунай, якщо ти знаєш, це головна, взагалі одна з найголовніших європейських річок. Ти знаєш, через скільки столиць йде Дунай? Вена, Братислава, Будапешт, до речі. І все це, отут Дунай впадає в Чорне море. Тобто все йде звідти, з гір Німеччини і приходить до сюди. Вілкове називають українською Венецією, тому що місто поцятковане розгалуженими каналами, а місцеві мешканці переміщаються не автівками, а човнами. На мій погляд, чесно кажучи, Венецією Вілково називають ті, хто в Венеції ніколи не був, бо виглядають міста все ж таки трошки по-різному. А саме мені місто нагадує стару частину Бангкоку з каналами, болтексі та будиночками похилого віку на воді. Ми жили там з Антоном під час зйомок їжі Бангкоку. Єдине, що у Вілково замість 2-метрових стрьомних варанів плавають милі качечки. Досить нетипово в Україні таке побачити. Тільки заради цього вже можна планувати подорож до Бессарабії. Власне, тут все як в звичайному місті, тільки замість асфальту – Дунай. Оце така вулиця. По обидві сторони – будинки. У кожного є човен і власний пірс. З нього можна і відчалити, і рибу половити. Все рясно поросло зеленню, трошки занехайне, якесь дивно дике. Час від часу вулиці забудовані, час від часу обабіч просто хащі, крізь які в око світить моцне сонечко. Особливо ламає мозок те, що це все рукотворна земля. Це була болотиста місцевість, тут викапували канали і робили домівки і, власне, насипи своїми руками. Вілково – це українське диво. Всі мають побувати тут. Але це не все з цікавого. Хто ж це все створив і хто тут мешкає? Липовани. Це російські старообрядці, які у 18 сторіччі бігли від репресій під час церковної реформи, які історично протистояли РПЦ та навіть воювали проти Росії на боці Турції. Спершу місто називалося Посад Липованська, а всі канали, як ми вже казали, тут штучні. Їх вирили липовани власноруч. Називають вони їх не канали, а єрики. І, власне, липовани тут готують все те, до чого ми звикли, тільки з рибою. Борщ з рибою, пельмені з рибою, фаршировані перці з рибою. Але ми сьогодні спробуємо страву короля. Ми на березі Дуная, на базі Пелікан. Пелікан – це справжній комплекс зеленого туризму, готель з ресторанчиком та взагалі ідеальне місце для умиротвореного бессарабського відпочинку. Зараз ми будемо готувати головну страву річкової частини Бессарабії – рибну юшку із саламуром. Для мене саламур звучить як нікнейм якогось діджея з Ібіці, але це їжа, і зараз ми її спробуємо. Оце бригада карпів. Наші українські огрядні карпи. Ого-го. Місцеві кажуть, що для юшки короб має бути вагою не менше за 3 кілограми. Це безальтернативно. А наші сьогоднішні коропи важать по всі 10 кіло і виглядають не як риби, а як динозаври.
Отже, почнемо. Цих дунайських динозаврів спершу треба почистити і паралельно погодувати котів, які тут пасуться. Зацініть розмір луски з єврову монету. На по морді. Моя рибка. Отже, чистимо коропів і нарізаємо їх. Точніше, як нарізаємо? Нарубаємо, бо ти його спробуй наріж. Отакі у нас стейки. Ретельно промиваємо шматки риби, і вона з кольору стиглого гранату стає світло-перлинною. До речі, як бачите, до коропів ми долучили невеличких сомів. Між іншим, це не просто коропи, це дикі коропи, які називаються шарани. Різниця як між дикою свинею та домашньою. Різні тварини. Юшку ми будемо готувати так, як полагається – в казані і на печі. Отже, розтаплюємо піч, наливаємо в казан воду, накриваємо кришкою і ставимо нагріватися. Ви, звісно, можете приготувати уху у себе вдома, але справжня уха готується на відкритому вогні. От як тут. Дивіться, що нам знадобиться окрім риби. Картопля, морква, томати, зелений солодкий перець, цибуля, кріп, петрушка, сіль та перець. Підготовлюємо овочі. Чистимо моркву, картоплю, цибулю. Прибираємо зайве з перців. Тим часом вода закипіла, і ми можемо додавати в наш величезний баняк відповідно за обсягом ложку солі. І понеслась. Кидаємо в це вируюче паруюче жерло картоплю, моркву та цибулю. Тут не паряться з нарізкою. Овочі кидають прямо цілими, а зелень величезними пучками. Ніякої дріб'язковості. Все широкими мазками. Здавалося б, що все, що риба всередині, можна йти куштувати. Але ні, уха починається з голови. Тобто тут не риба, а тільки голови. Зараз все закипить, і тільки після цього буде додаватися сама риба. Після кипіння варимо ще 10 хвилин, а потім робимо рибну рокіровку. Голови виймаємо та міняємо на стейки. А невдовзі долучаємо томати, перці та зелень. І залишаємо все це липованське зілля варитися, поки риба не підніметься на поверхню юшки. Тепер час готувати місцевий унікальний соус саламур. Видавлюємо часник, додаємо щедру порцію солі, щедру порцію чорного перцю і гострий маринований чилі. А зверху заливаємо це, власне, концентрованою рибною юшкою. Матір Божа! Як бачите, шматки коропа починають спливати, і це сигнал для завершення процесу. Отже, викладаємо рибу, овочі та корнеплоди окремо на тарілку та припорошуємо зеленню, а окремо наливаємо юшку в кружку. Це фініш, друзі. Нарешті. Це стандартна порція вілковської ухи. Подивіться на це. Одна людина, отака купа їжі. Майже 300-річчя тому, коли сюди переїхали перші ліповани, вони жили трошки інше життя, і у них був трошки інший запит на калорії. Не так, як у нас сьогодні треба калорії, щоб в Інстаграм полистати, щоб на електросамокаті до офісу доїхати. Вони важко працювали. От тільки уявіть собі, що треба для того, щоб спіймати цього динозавра з Дунаю. Їм треба було сісти і одразу наїстися, чого досить важко зробити, просто випивши супа, наприклад. Тому вілківська юшка – це завжди і перше, і друге. Вам ніколи не подадуть тільки суп. Ось наша друга, ось наша перша. До речі, просто так ми її не їмо. От наш діджей Саламур, який дуже мені нагадує чимось тайський. Боже, який він пряний. Він мені нагадує реально тайський рибний соус. Тут просто рибна юшка замість соуса. Із часником, із чилі, тільки лайма не вистачає. І для того, щоб правильно їсти коропа разом із саламуром, саламур ми наливаємо прямо сюди, прямо всередину. От так от. Боже, як смачно. Попереду у мене Дунай. За спиною у мене Дунай. Я просто в квінтесенції Дунаю. Тепер юшка. О, Боже мій. В неї, до речі, також радять додавати саламур. 2 ложечки саламурчику. Перемішаю як чай з цукром. І добрий ковток. В цій печі, я не знаю, 300-400 градусів Цельсію. Ви бачили, як все кипіло? Тобто це реально рибно-овочевий концентрат, тому що на такій температурі вода забрала просто все найкраще, що можна було забрати з овочів та риби. І це дуже такий насичений, яскравий, міцний і навіть в якомусь сенсі дикий суп. Насправді це важливий комфорт-фуд для мене. Я про уху, тому що я з Бердянська, і ми з дитинства готували уху на вогні, з пацанами у дворі, з батьками на дачі. При всіх своїх здібностях навіть, скоріше за все, не зможу це все з'їсти. Це взагалі рибний жмих. Воно просто, розпадається на молекули в тебе в роті.
Важливу річ, про яку не сказав Михайло, це те, що оцю кастрюляку, цей казан, який ви бачили, його насправді вистачає на 70 людей. Чому? Тому що їжа, окрім своїх там поживних властивостей, вона зазвичай історично була також способом комунікації. Тобто люди сідали за стіл і комунікували між собою. І тут в Бессарабії, де дуже шанують традиції, вона насправді і продовжує бути таким способом комунікації. І саме тут їжа об'єднала українців, гагаузів, болгар, ліпован і ще дуже-дуже багато різних людей. Отже, їжа об'єднує. Саме в Бессарабії можна знайти маленькі локальні бізнеси, які не те щоб торгують. Вони за винагороду пропонують людям щось смачне і цікаве. І саме в Бессарабії я вирішив попитати. Чи можна у вас карткою розраховуватися? Можна карткою розраховуватися? Ні. Ми швиденько вам зараз хочемо розповісти про Tap to Phone від Visa. Що треба? Мати смартфон на Android чи на iOS. Встановити додаток банку чи партнеру на базі технології Tap to Phone від Visa. Клієнт може прикласти свою картку, телефон або розумний годинник до вашого телефону. Секунда, і гроші вже полетіли на ваш рахунок. Це легальний платіж, який допоможе вашій справі і вашій країні завдяки сплаченим податкам. При цьому все буде фіскалізовано і не треба боятись перевірок податкової. Додаток на базі Tap to Phone від Visa придумали, щоб вам легше було вести свою справу та отримувати більше доходу без зайвих витрат. Більше інформації та хто з банків-партнерів вже має таке рішення в посиланні в описі під відео. Від Липованського міста ми вирушили до гагаузького села. 40 хвилин на авто і інший народ, інший всесвіт, інша мова та інша їжа. Ми в Котловині. Котловина – це гагаузьке село. А гагаузи – це православний тюркомовний народ, який є нащадком кочевників з азійських степів. І уявіть, це все в Україні. Ми приїхали сюди, в Котловини, для того, щоб їсти гагаузьку їжу. Це будинок та земля родини Ольги Івановни Касаджик. І тут є все, що треба для життя. Стиглі яблука, бесарабський виноград, неозорий город з томатами, перцями та іншою городиною. Курчаки нарядні носяться, індики гуляють і таке інше. Так, Алди тут? Скажіть мені, будь ласка, в кого ще був такий умовний гараж з виноградом і така неймовірна зелена бесідка, і ти підходив, так зривав виноград і їв? Це, як реально от до бабусі приїхав. Бессарабія топ. Тут такі запахи. Перець супермаркету так не пахне. І вони якихось таких незвичайних кольорів. Я ніколи не бачив руденьких перців. Сільський вайб настільки автентичний, тут так трушно. Я нібито в якомусь кіно, а не в справжньому житті. Ми такого в містах не бачимо. Ольга Іванівна приготує нам гагаузьку кирму. Інгредієнти такі: яйця, коров'ячий сир, борошно, сметана, сіль, овечий жир та соняшникова олія. Все фермерське, все ідеально, і на смак це буде відповідним. Я це вже відчуваю. Починаємо з тіста. Трохи води в миску, краплю соняшникової олії, а тепер борошно. Повільно та обережно. Тепер замішаємо. Можна ще трохи борошна. А зараз масажуємо, давимо, трохи гамселимо та дохапелимо тісто до еластичності. Готово. Відправляємо нашу полусферу на відпочинок на 10-15 хвилин. На черзі, скажімо так, соус. Відерце доброї домашньої сметани, 6, звісно, також домашніх яєць, дрібка солі і замішуємо. Міксера у нас немає, все руцями. І так до однорідної текстури. Зроблено. Тим часом тісто відпочило і з ним можна працювати. Власне, борошно і наша пампуха. Розминаємо її руками, а далі розкатуємо скалкою на всі біч, поки не перетворимо на отакий тонкий широкий млинець. Реді. Далі ми вкриваємо тісто шаром фермерського сиру. Ще сиру. І ще сиру. А тепер завертаємо його, як, наприклад, чебурек. А от зараз якесь гагаузьке ноу-хау. Зминаємо нашу майбутню кирму у щось на кшталт ковбаси зі зморшками і розрізаємо її на 3 частини. Змащуємо пательню овечим жиром, викладаємо сюди все, що було приготовано, а зверху заливаємо все це диво-дивно сметанково-яєчним соусом. Все. Дотермальні процедури завершено, і тепер час братрури. Температура 180 градусів, час 1 година. З Богом. Кирма готова. Матір Божа, яка поверхня, яка скоринка. Пахне солодкою випічкою, як в кондитерському цеху, а виглядає як засмажений пухкий омлет або засмажена міренга. Я не знаю, чи так буває, але на мене це справляє таке враження. Красиво. Дякую вам. Боже, яка пухка.
Ого! Я не можу розібратися, чи це омлет, чи це слоєний пиріг. Воно таке пухке, таке ніжне, з ідеальною омлетною скоринкою, але при цьому 5 разів більш повітряне. Це якісь нові враження смакові і текстурні, тактильні, і це прям смачно-смачно. Дуже делікатний смак, от нічого зайвого, трошечки солоні, скоринка хрумтить, тонке тісто феноменально приємно жується. Я хочу навчитися це готувати на сніданок собі вдома. Офігенно. Давай, касатик, вперед. Я розумію, про що ти? Що це і не омлет, і не пиріг. Ага. Це щось проміжне, Омлета слоєчка. да? Блін, насправді слушно. На сніданок таку історію. Тут можна здивувати, да? Ну, дівчина в тебе там залишилась ввечері. І ти такий, Через я дорогу. зараз приготую тобі гагаузьку кирму. І вона просто одразу, Що? і вона твоя. Але не кирмою єдиною. Любі друзі, що спільного між цим блюдом і цим блюдом? Це одне й те й саме. Тільки тут в розібраному вигляді, а тут вже в зібраному. Це страва, яку Антон називає манджанджа. Марджанджа. Марджанджа, але насправді вона називається... манджа. Манджа. Це манджа. Знаєте, це краще, що було в огороді, приготовано в одному місці. Зараз ми спробуємо. Манджа. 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 Це мені трошки нагадує якийсь соус, і аджику, і ікру синіх. Коли ти своїми беньками бачиш готовий продукт і свіжі, я не побоюсь цього слова, тугі томати, сині, перчик, там, чесночок, і все це, ти розумієш, що все це з городу, і воно так от виматеріалізувалося в ось оце, в тебе вкусові рецептори, вони просто вибухають. Ти закохуєшся в процес, ти закохуєшся в людей, закохуєшся в те, що вони роблять і як вони роблять. І ця любов, вона відчувається. Це ж є такий етнічний код цієї землі. Це круто. Це круто. Любі друзі, в описі під цим відео традиційно ви знайдете гід по Бессарабії, але він незвичайний, як з Одеси чи Дніпра. По-перше, в ньому ви знайдете телефони та координати садиб та хозяїв, у яких були ми. Плануючи подорож Бессарабією, домовляйтеся завчасно, бо це не ресторан. По-друге, ми залишимо координати більш-менш притомного житла, яке ми змогли тут знайти, а це не так вже і просто. По-третє, контакти класного гіда Олександра Барона, який допомагав нам. І в-четвертих, водія, який нас возив, і з яким буде дуже зручно подорожувати цією місцевістю. Насолоджуйтесь Україною. Їдемо далі. Від гагаузького села ми попрямували до бесарабського болгарського міста Болград. Приготуйтеся. Ми в Болграді. Болграді чи Болграді? І це, як ви могли помітити по назву, болгарське містечко. Це балканські ясті, сімейне виробництво мегасмачних м'ясних делікатесів, а також справжня дослідницька лабораторія для бесарабських смаків на чолі з Сергієм Русєвим, який знає про регіон все. Отак, сходу. Да, сходу. Все. Дякую за таке привітання. Дай Боже здравия, спасибо, что вы к нам заехали. І вам дай Боже здоров'я. Отак ми проведемо всі знімальні дні. От як машини працюють на бензині, місцеві працюють на вині. Я спитав, а ви з якого віку даєте вино дітям? І мені відповіли плюс-мінус з 3. Так, а що це ти? Это квас. Так, ну дивіться, я ненавиджу квас. Я коли був малий, в Бердянську стояли, як і всюди, жовті ці діжки з квасом. І мені мій коріш сказав, що там завжди дохла кошка є. З тих пір я квас не п'ю. У нас пекарня есть, мы там делаем квас. Все естественно само. Виглядає як пшеничне пиво. Що це таке за кісточка? Это изюм. За счет изюма сам газируется. Серйозно? Да. Дай Боже здравия. І вам також. Взагалі не схожий на той квас, який я куштував до цього. Да. Это потому что здесь нема кошки. Сергій, як гостинний господар, зарізав до нашого приїзду 2 баранчиків. Із одного ми приготуємо дуже важливий обрядовий болгарський суп курбан, а з другого – каварму. Почнемо з підготовчих робіт до курбана.
Розбираємо барашка, відрізаємо м'ясо, розпилюємо кістки і викладаємо все це в баняк суворо в наступній послідовності. В фундаменті тільки м'ясо з кістками, потім просто м'ясо і наостанок ребра. Тепер каварма. По суті, все майже те саме, тільки інша послідовність. Спершу величезний брікет баранячого жиру, далі м'ясо з кістками, потім просто м'ясо. Ну а вкриваємо так само ребрами. А тепер баняки на вогонь. Курбан – це суп. Отже, заливаємо м'ясо водою на 2-3 пальця поверх барашка і варимо 4-5 годин без кришки. За 20 хвилин до готовності додаємо спеції. Сіль, чорний перець, духмяний перець і лаврушку. А каварма – це баранина, тушкована у власному жирі. Отже, ми не додаємо взагалі нічого, окрім барашка, майже до кінця приготування. А просто 4,5-5 годин чекаємо, поки м'ясо приготується. А потім от що. Зараз фінальні акорди. Ми додаємо в каварму червоний, солодкий болгарський місцевий перець, а також сіль. І фініш. Забули дещо важливе. Червоний, гострий, місцевий болгарський перець для каварми. Слава Господу, що пригадали. Давайте. Нормальний такий ополовник. Ну все, обидві страви готові. Можемо вирушати в трапезну. Баранина з бараниною готова, але є нюанс. Подивіться на цю поляну. Це справжня таємна вечеря. Або весілля на одного. Як ви бачите, Сергій, скажімо так, трохи підготувався. Тут перець з печі з соусом, овочева манджа, домашня аджика, сухе м'ясо, слива, локальна бринза, ну і, звісно, курбан та каварма. Ловіть трохи автентичного бесарабського сексизму. За традицією, курбан можуть готувати тільки чоловіки. Виключень нема. Перейдемо до суті. Нарешті. Боже, ви знаєте, яке це випробовування? 5 годин дивитися, як готується курбан і каварма, і не їсти. Ні, ви не уявляєте. Яка жирна. Будемо одразу куштувати і це, і перше, і друге, і порівнювати. Боже, який жирний, колагеновий, міцний, баранячий, трохи гострий, солений, яскравий бульйон. Мені навіть попадаються кістки, і вони настільки розварені, що я можу їх жувати. Це 2 стани баранини. Баранина в бульйоні. Її не можна називати супом. Коли я назвав супом, місцеві почали ображатися. Це не суп. Що таке суп? Суп – це на дорозі. Це курбан. Це ритуальна страва. Отже, бульйон з баранини, печення з баранини. І перше, і друге – це сам екстракт баранини. Тобто тут баранина віддала все воді, тут баранина віддала все своєму ж жиру. Якщо ви любите баранину, як я її обожнюю, то ця страва стопудово для вас. І це дуже просто. Але при цьому цій страві сотні, і, як кажуть локали, навіть 1000 років. Це справжні польові страви, які я їм зараз, у 2023 році, які не змінилися, які вишукані, прості і смачні. Лайк. Слухайте, я не настільки егоцентричний, щоб їсти всю цю красу самостійно. Друзі, будь ласка, приєднуйтесь. Тоха, давай, сюди. Сергію, будь ласка. Коля. Олежа, друже, оператор наш коханий, іди сюди. Дякую всім за цю неймовірну трапезу. До речі, мені розповіли, що хвостик баранячий подається найповажнішій, найдорослішій людині за столом. Вибач. Сергію, хвостик до вас. Так, поїхали. Благодарю. Окей. Що, давайте самостійно нагрібайте все самі і поїхали їсти всю цю красу. Приємного всім. На здравие. Клас. Смачного. Дякую. Олежа, будь ласка, відкладай камеру. Отак в цій чудовій компанії з кілометром смачної їжі за неозорим столом ми завершили свій перший знімальний день і вирушили в закат, де на нас чекало несподіване відкриття. В болгарських поселеннях Бессарабії приватні будинки дуже дивної форми. Вони мегадовгі, як такси. Це обумовлено традицією, в рамках якої всі члени родини, від дітей до пра-пра-пра-пра-пра-бабусь, мешкають разом. І коли наймолодше покоління починає потребувати власне житло, їм просто добудовують шматок будинка зі своїм окремим входом. Отже, будинки тут як живі створіння. Вони зростають, можуть мати 3, 4, 5 окремих входів, і вони неймовірно довгі. Можна отак. А можна оформити страховку на Hotline Finance. Для цього вам знадобиться лише смартфон
І кілька хвилин для того, щоб отримати обов'язкову автоцивілку для поїздок Україною, обов'язкову зелену картку, якщо ви користуєтесь авто за кордоном, туристичну страховку і таке інше. За це ще й знижки і бонуси дають. На Hotline Фінансі страхування від усіх нюансів. Вранці ми знову запакувалися в наш бусик і помчали в село Криничне, що в 20 хвилинах їзди від попередньої локації. Добрий. Ха-ха! Клас. Ми приїхали їсти бесарабські пиріжки. Я не знав, що в супроводі пиріжки йдуть з баяном, але є як є. Ми прибули смакувати буки, а також пилену кашу в гості до етнічних болгар Тетяни та Кирила Дукових в їхню садибу, яка має назву «Хлібна кишня». Тетяна – хлібопекарка і колекціонерка історичних рецептів хлібів та караваїв. І в їхній кишті вона приймає всіх охочих дієво долучитися до місцевої гастрономії. Буки дуже схожі на кирму, також тісто з начинкою. Але, по-перше, всередині не сира, а бринза і вурда, а по-друге, вони іншої форми. А далі все аналогічно. Заливаємо також сметанково-яєчним соусом і запікаємо. Коротше, тут все зрозуміло. Буки у руру і переходимо до детального приготування пиленої каші. Нам знадобиться курча, картопля, цибуля, гострий свіжий перець, петрушка, кріп та м'ята, солодкий сушений перець, чабр, лаврушка, перець та борошно. Точимо леза і вперед. Для початку подрібнюємо цибулю. Потім топимо в казані смалець і, власне, висипаємо цибулю до нього. Нехай пошкварчать разом. Тепер розбираємо курча. Важливо, щоб це було саме курча, а не доросла курка. Розібрали? Викладаємо в баняк. Мішаємо та трохи обсмажуємо разом із цибулею. Додаємо травку на ім'я чабр, не плутаючи її з чебрецем. Далі сіль, багряно-солодка паприка, лаврушка та чорний перець. Можна мішати. Зацініть цей оновлений принадний колір. Трохи води і нехай готується. Тим часом нарізаємо гострий чілі, картоплю і відправляємо все це по черзі до нашого кармінового варева. Далі подрібнюємо петрушку, кріп та м'яту і відправляємо все до зупи. А зараз найцікавіше. Ми заливаємо борошно водою, утворюючи такий собі борошняний розчин. І додаємо його в суп, загущуючи його. Саме зараз ця куряча зупа перетворюється на пилену кашу. Оце дива. Ми закінчили. О, а тим часом буки готові. Привітики. Ну, добрий день. Це справжній балканський стіл. Боже, який же це люкс. Який шматок пиріжків. Одразу 4 пиріжка. Це реально пиріжковий пиріг, якщо так можна сказати. Ну що, привітайте, в моєму житті сталася ще одна форма сира з тістом, чи тіста з сиром, і з яйцями. Вона, звісно, як завжди, тісто з сиром смачна. Вона мені нагадує кирму, яку ми їли попередньо. Тут більше тісто, більш засмажені яйця і інший сир. Але технічно це дуже споріднені штуки. Багато тіста, відчувається солена бринза, засмажені яйця. Пиріжковий пиріг – це серйозна штука. Я б назвав це супом. Тут це називають кашею. Візуально мені це нагадує соус бешамель, тільки зі спеціями. Це що таке? Ого! Диво дивне. Це, напевно, щось середнє між супом харчо та китайським супом суан-латан. Він дуже густий. В принципі, ще, можна сказати, схожий на дуже-дуже таку переварену печеню, в якій вже картопля розвалилася, і вона така запашна, смачна і дуже-дуже ситна. Супо, каша, печеня. До речі, з вживанням пиленої каші пов'язана цікава традиція. Дітям за столом завжди подають тільки крильця, чоловіку – ніжку, жінці – стегно, жінці похилого віку – задню частину стегна. Кожен в родині завжди знає свій шматок м'яса. От така куряча сімейна сегрегація. Я б зараз взяв хлібчик і повимакував це, бо це завжди найсмачніше. Але у мене тут є балкансько-бесарабський бутерброд. І я вже знаю, що він мені сподобається, тому що тут купа цієї неймовірної паприки. Але тут також є смалець і щось ще. Смалець такий солений, чи що це солене? Боже мій. Мені солодко, мені солоно, мені пряно. Тут є якась ще місцева суміш спецій на кшталт хмілі-сунелі. Це справжнє балканське свято на одного. І це неправильно. За Бессарабію. За Бессарабію.
Як компот. Балканський компот. Я поки увесь цей час стояв там поза камерою, дивився на весь цей неймовірно строкатий натюрморт, слухав півників. Мені все це просто, цей виноград, це все так естетично смачно, що я взагалі нічого казати не буду. Я просто мовчки буду це їсти. А я тобі трошечки допоможу. Давай. Цікавий факт. Після дитячого садочку Міша намагався поступити в школу по грі на баяні, але, як ви зараз чуєте, його туди все ж таки не прийняли. Якщо що, це не жарт, це правда. Гарно. Дякую. Искам да пожелам на всичките украинци, българи, гагаузі, на всичките хора мир, здраве, късмет и да имаме много гости, която ще ги посрещаме, която ще ги гостуваме, която ще ги учим на нашите ястия да готвят. Ще печем ляп заедно. Мир да има. Ми загрузилися в наш мікроавтобус і поїхали далі, до міста на березі величного Дунаю, яке має назву Ізмаїл. Колоритні місцеві, купа зелені, мами з малявками, фонтани, в яких можна трохи остудити фізіономію. Ну дуже тут приємно і затишно. Коротше, ми прогулялися і вирушили в заклад, який називається «Винний льох Вінарія». Так, знову буде вино, але ми тут не за ним. Ми прийшли до вінного льоху в Ізмаїлі. Якщо чесно, таке приємне відчуття, тому що після цієї нескінченної сільської балканської ярмарки чи ярмарка, тут якось дуже інтелігентно. Тут купа якихось цікавих артефактів, колекція цвяхів, книжок. Тут продають оцти, мед, тут продають олію. Купа крафтових, дуже класних, смачних бессарабських речей. Купа вина, яке виробляє сама власниця на своїй виноробні. І також вона готує. Наша наступна страва обумовлена саме Дунаєм, і назву вона має відповідну – Дунайка. Дунайка – це просто оспіваний в легендах оселедець, славетний своєю надзвичайною жирністю. Я стільки чув про нього від моєї мами, яка чимало років пропрацювала неподалік від Ізмаїлу, що у мене терпець рветься, так я хочу її скуштувати. Нарешті ми сьогодні познайомимось. Привіт, Дунайка. Це Ірина, власниця винарії, і зараз вона нам все продемонструє. Отже, чистимо нашого оселедця. Після цього солимо, перчимо, а також начиняємо сушеним листям любистка. Любисток – це дуже корисний листочок. Їм лікують, пробачте, акне, запори, мігрені. Коротше, у нас тут все смачно і дуже корисно. Тепер ми завертаємо рибу у власноруч мариноване виноградне листя з Ірининої виноробні. Гортаємо в пергамент і відправляємо ці дві оселедцеві цукерки в духовку на 30 хвилин при температурі 190 градусів. Готово. Витягаємо і на стіл. Ну і трошки смачного декору. Мій стіл повний дуже несподіваних для мене спеціалітетів. Давайте по порядку. Мені налили молодого, ще недобродившого вина. Недобродившого? Як буде українською? Все правильно. Да? Добре. Молодого недобродившого вина. Воно на аромат, як груша. Дуже легке і дуже солодке, тому що там дріжджі, що не з'їли сахар. Це дивовижа номер 1. Тепер Дунайка, яку я ніколи в житті не їв, яка з якоїсь радощі завернута в виноградне листя, маринована. Тобто це така рибна долма у нас. Так це ж не все. Я ще й ніколи в житті сільодку в духовці чи з гриля не куштував. Для мене оселедець – це солона штука. Тобто зараз для мене це настільки дивно, нібито зробити в духовці маринований огірок. Ого, яка м'яка. А на дотик цей оселедець як в'ялена скумбрія. Така, знаєте, вона аж розвалюється. Вона дуже ніжна і дуже жирна. І трошечки кисла за рахунок маринованого виноградного листя. І вона дійсно мені трохи нагадує скумбрію. Це ми зараз їмо оселедець з духовки у виноградному листі. Що? Він смачний? Є продукти, притаманні для регіону. Цей продукт притаманний для цього регіону. І він унікальний. Він дійсно унікальний. Тобто різниця велика між тим оселедцем, до якого звикли ми. Дунайка – це цікаво, смачно. І це точно варто спробувати. Дивовижа номер 3.
Вурда, яку замішали з вершками, з зеленню. І це має бути... Це дійсно схоже, це бесарабська рікотта. Прикол. Боже мій. 3 дива за 5 хвилин на одному столі. Мені подобається в Бесарабі, мені подобається в Ізмаїлі, мені подобається у винному льоху. Спробуй. Ну, це цікаво по смаку. Коротше кажучи, стигматизація в їжі – це погана річ. Потрібно експериментувати, пробувати. І інколи це дає такі несподівані результати. Це саме той варіант. Любі друзі, ми неймовірно вдячні вам за вашу участь в зборі на FPV-дрони з нашого минулого епізоду з Дніпра. На момент зйомки цього відео ми зібрали вже більше ніж 1,5 мільйони гривень. Це неймовірно велика допомога армії. Дякую вам за це. Результати розіграшу з цього збору ви зможете знайти в моєму інстаграмі. Він от тут. Отже, ми оголошуємо новий збір на 2 тепловізори і на 2 прилади нічного бачення для 130-го окремого батальйону ТРО. Він, до речі, нещодавно отримав бойовий прапор. І це загалом 540 тисяч гривень, що мені здається цілком реально зібрати. І умови ті самі. Донат від 200 гривень, і ви приймаєте участь у розіграші. За перше місце це вечеря з нами десь в якомусь ресторані в Києві, який Кацурін вибере. До речі, він вибирає непогані ресторани. Дякую, друзі. За друге місце це сертифікат на ресторани Кацуріна «Привіти». Я вибирав тайський «Привіт», там смачно. І за третє місце це отакі кепки, худі, ну і взагалі така богоподобна, красива одежа, яку ви можете придбати в моєму ресторані. Ви всі знаєте Антона як тревел-блогера, але він ще й фешн-персоналі, і він робить от такі гарні речі. Це називається Wanderlust. Коротше, сертифікат на 5 тисяч гривень в Вандерласті. За 5 тисяч гривень можна нахило прибарахлитися. Ви розумієте, я думаю. Так і є. Отже, переходіть в опис до цього відео, там всі умови і банка. Це лице кота із Шрека. Дякую вам за донати. Наша наступна точка на Бессарабській карті – бринзарня в селі Приморське. Добрий. Це готелі «Ферма», де виготовляють ось таку чудову бринзу, а також готують різні бессарабські смаколики. Тут дуже і дуже мило. На подвір'ї купа цікавинок. Є віз, статуя, можливо, Аполлона, а також козел на ім'я Пломбір. В бринзарні ми будемо готувати справжню молдавську мамалигу, а також липованські пельмені з рибою. Почнемо з мамалиги. В складі кукурудзяна крупа, соняшникова олія, вершкове масло, кефір, молода бринза та витримана бринза. Наливаємо в каструлю воду, солимо, додаємо соняшникову олію, а також шматок вершкового масла. Потихеньку починаємо підсипати кукурудзяну крупу і безупинно мішаємо вінчиком. Каша вариться буквально 2-3 хвилини, а після готовності 5-10 хвилин відпочиває. А от після відпочинку стається отакий перформанс. Кукурудзяна літаюча тарілка готова. Хоча ні, смачний декоративний бонус у виді неймовірно привабливої натертої бринзи по периметру. Зроблено. На черзі пельмені блін з рибою. В складі фаршу сом, цибуля, перець та сіль. В складі тіста борошно, вода, яйця та також сіль. Розминаємо тісто, формуємо з нього ковбасу, відрізаємо шматок, розкатуємо в плаский круг і за допомогою просто скляної банки вирізаємо кружечки. І отак по черзі по всій площині. Далі начиняємо платформочки з тіста фаршем. Між іншим, тут є секрет. Чим жирніша риба, тим фарш буде смачнішим. У нас сом, отже, буде дуже смачно. Обережно завертаємо, заліплюємо тісто, поєднуємо края і оп, це вже не тісто, а справжнісінький пельмень. Далі нагріваємо воду, додаємо в неї трохи соняшникової олії, ну і, власне, варимо пельмені. Готово. Перець, зелень до столу. У того, що Антон одразу сидить в кадрі, є єдина причина. І це наявність в меню пельменів. Так. Отже, у нас 2 дивні страви на столі. Це пельмені з рибою, а це мамалига, яка виглядає як, знаєте, яйце варене, коли ви верхівку зняли, і тут жовточок, і от білочок. Це дійсно щось типу середнє між молдавською мамалигою і, умовно, карпатським баношем.
Давай спробуємо і дізнаємось, друже. Давай. Мамалига, це буде у нас з тобою як святковий пиріг. Ого, яка вона Офігеть. жорстка. Нічого собі. Це що? Це як пудінг, каша? Дякую. Молдавський пудінг. Так, мало бринзи. Давай. Вже, так би мовити, по традиції. Мені соромно, що я на зйомках це вживаю алкоголь. До речі, в кожному сюжеті. Ні. Це не банош, це мамалига. Кукурудза солодка, а за рахунок вершкового масла вершкове і кисло-солоне за рахунок бринзи. Прям трикутник смаків. Ще гостроти не вистачає, і всі питання будуть закриті. Насправді це неймовірно утилітарна страва, бо її можна загорнути в фольгу, бачите? І засунути І- куди? Чекай. І просто ви їдете в потязі Укрзалізниці. Просто в фольгу загорнули, і все, витягнули і гризете. Взагалі кукурудзяна каша тут це база, якій можна надавати різні смаки. А бринза це унікальний інгредієнт, який, як трюфель, може прикрасити от майже будь-яку базу, будь-яку страву. Ти зараз відчуваєш, тобто вона тут головна скрипка цього оркестру. І ця скрипка дуже витончена, дуже яскрава і дуже смачна. Отже, мамалига з бринзою – це супер. Супер. Реально супер. Топ. Супер топ. Слухай, для мене пельмені з рибою – це якась дивна дивина, це як, не знаю, паста з шоколадними конфетами. Мені цікаво. Я як фанат і ендорсер пельмені. Рибно-пельменний хліб. Ну, ви знаєте, щось в цьому є. Перші секунди мені здавалося, що це начебто м'ясо. Тобто я не відчув смаку риби. А я відчув, ніби я їм гефалтофіш, фаршировану єврейську рибу, але з тістом. Такі рибні котлетки з тістом. Взагалі, це дуже така притаманна річ для народів, які населюють дельту Дуная, їсти все з рибою. Вони готують борщ з рибою, вони готують фаршировані перці з рибою, вони готують пельмені з рибою. І для нас це виглядає дуже дивним, а тут це традиції, яким сотні років. Спробувати таке можна, але все ж таки я старовір і ортодокс в пельменній справі. Тому я все ж таки буду їсти пельмені з м'ясом. Вибачте. Так що, стривай, у тебе що, мамалига зараз перемогла пельмені? Взагалі, це не питання. Мамалига – це, бляха, необроблений молдавський діамант. Це дуже крута річ, реально. За мамалигу. Мамалига. Із села Приморське ми подалися до селища на ім'я Сарата в одне дуже поважне місце. Бессарабія, до речі, це не тільки домашнє господарство, але й дуже симпатичні ресторани. Подивіться на цей чарівний дворик. До речі, цей ресторан, власне, так і називається – Бессарабський дворик. І зараз ми будемо куштувати дві страви, назва яких складається з трьох незнайомих мені слів – чушка-бюрик і сармі. Отже, не зволікаємо, а готуємо. Починаємо з болгарської страви чушка-бюрик. Інгредієнти такі: звабливі перці, попередньо запечені з соняшниковою олією, бринза, помідори, яйця, борошно, панірувальні сухарі, петрушка і кріп, кисле молоко та часник. Для початку відриваємо хвостик, знімаємо шкіру та забираємо все зайве з печених перців, ну і трохи рівняємо їх. Потім натираємо локальну фермерську бринзу. Тепер надрізаємо навхрест і бланшуємо томати, щоб легше чистилися. Після чого, власне, тендітно знімаємо з них шкірку і видаляємо нутрощі, в яких багато вологи. Нарізаємо необхідну нам помідорну частину і висипаємо її до кучерів бринзи. Тепер відриваємо та подрібнюємо пучок кропу та петрушки і також додаємо їх до сиру та помідорів. Замішуємо все це разом і формуємо в сирно-овочевий еліпс. А зараз ми розміщуємо нашу бринзово-томатну котлету в гостинно розгорнутий перець. Трохи приминаємо вміст і загортаємо в такий собі печено-перечний спальний мішечок. Подивіться на цього красення. Зараз робимо кляр. Тут все класично. Спершу обвалюємо перець в борошні, за цим розбиваємо яйця і купаємо майбутній чушка-бюрик в яєчному джакузі. А наостанок активно валяємось в сухарях, як ото на одеському пляжі. Все. Тепер можна на термічні процедури у фритюр. Засмажили. Ось такий золотаво-звабний результат. Тепер трохи неочікувано, але додаємо вичавлений часник в кисле молоко і перемішуємо разом.
Власне, плейтинг. Виливаємо наш молочно-чесниковий мікс на тарілку, а за цим розрізаємо фарширований перець навпіл. О боже, як гарно. Філігранно інсталюємо обидві половинки одна на одну. Подивіться на це. Фіналізуємо подачу з зеленню і все. Ми завершили. Переходимо до сармі. Нам знадобляться свіже виноградне листя, замочене в воді виноградне листя, фарш з м'яса молодого козлика, булгур, цибуля, морква, бульйон з барашка, сметана, олія, сіль, червоний перець, чебрець та пажитник. Поїхали. Ріжемо та подрібнюємо цибулю і натираємо моркву. Тепер смажимо цибулю на соняшниковій олії, а невдовзі додаємо до пасирування, власне, моркву. А от і фарш. Готуємо цибулю, моркву та фарш разом. Доєднуємо булгур. Приправляємо сіллю, червоним перцем, чебрецем та пажитником і після готовності завертаємо всю цю красу у попередньо замочене в воді виноградне листя. Наступний етап. Викладаємо на дно каструлі свіже виноградне листя, наші сармі, заливаємо бульйоном з баранчика і варимо 7 хвилин. Готово. Подаємо сармі разом із домашньою сметаною. Ну що, до столу. Дякую вам. Мені все дуже подобалось під час приготування до появи кислого молока. Я ненавиджу молоко, а словосполучення «кисле молоко» взагалі вганяє мене в депресію з часником. Окей. Так, ну взагалі виглядає як така собі болгарська котлета по-київськи. Мені реально трохи ніяково. Почну зверху, тут нема молока кислого. Так, обережно, щоб без молока. Ну, перці з фетою окремо – це люкс. Томати з фетою окремо – це люкс. Перці з фетою та томатами – це взагалі біліссімо. Але треба ж зробити по-справжньому. З'їсти з кислим молоком – в добрий шлях. До речі, непогано. Воно тут, судячи з усього, не просто так. Якось гарно сполучається. Так, я взагалі такі схожі перці куштував десь на Грецьких островах. І верещав від задоволення, але вони були без кляра. А ці хрусткі в клярі. І взагалі наш мозок працює так, що чим більше у тебе текстур в одній страві, різних текстур, тим мозку цікавіше і смачніше. Болгари щось знають. Взагалі, смакосполучення перців, фети і томатів – це неймовірно круто завжди. І навіть, коли тут є кисле молоко. Сармі. Мі-мі-мі. Я куштував долму, я куштував сармале, я куштував вараана в Лівані. Це сармі. І все це різні назви схожих страв. Вони відозмінюються по начинці. Десь булгур, десь рис, десь м'ясо, десь взагалі табуля. Тут козел. Козел і булгур. Я взагалі-то не впевнений, що я їв козла. Ну, привіт, козел. Сметаночку. Це офігенно смачно. Абсолютно неочікувано. Дуже яскраво, прям вибуховий смак. Кислі, соковиті, м'ясні котлетки. З таким, при цьому свіжим якимось трав'янистим смаком. Прям мені от якось навіть стрьомно їх їсти. Це свята річ. Просто смакотища. Найсмачніша форма долми, вид, яку я їдав в цьому житті. Так, Білісімо, скажи, будь ласка, це скільки по 5 бальній? Ну, слухай, це прям 5. Я не побоюся. Ну, я прям вражений. У мене зараз вау-ефект. Давай так, мені страшно ставити 5. Від 4 до 5, будь ласка, виріши. Блін, ти так смачно насправді все розповідаєш? Реально. Це просто моя робота. Серйозно? Та ну. Ні, ну, це цікаво. Тут є якісь дивні присмаки. Дивні прям, да? Угу. Ну, це долма. А я кайфанув. Ну, супер. Скільки ставиш? Слухай, для мене це, типу... Тільки не кажи, що 3. Ну, да. Так.
так, реально. Ну десь Олежа, клади камеру, можеш, будь ласка, піти до нас? Ти чорства людина. Та я не чорства людина, слухай, ну якщо ти заходить, ну це ж смаки, це Олег, це наш оператор. Я оператор, і Олег оператор, ми два оператори. Що? Суто по... 4. Так. 5, 4, 3. І це настільки цікаво, бо дійсно одна і та сама страва може зайти, комусь дуже сподобатися, а комусь, норм і норм. І це прикольно. Саме тому цікаво замовляти якісь різні страви і ділитися враженнями. В цьому теж є якийсь певний нетворкінг. Я не знаю, що там вони всі собі думають, мені так смачно. Сармі. Не знаю, хто там як, а ми знову в дорогу. На цей раз до нашої фінальної локації молдавського бесарабського села Фрумушика Нова, до якого ми їхали 2 години просто бесарабськими полями-лугами. Ми знаходимось посеред Бесарабського степу. Давним-давно тут було 5 сіл, а потім совєти вирішили створити тут танковий полігон і просто знесли їх. Власне, ще 20 років тому тут була просто безкрайня бесарабська пустеля. А потім завдяки всього одній родині тут з'явилася Фрумушика Нова. І зараз я розкажу вам, що це таке. Отже, Фрумушика Нова – це село Фенікс, яке в 2006 році постало з радянського попелу зусиллями всього 4 людей – діда, батька та 2 синів з родини Паларієвих. Ці чоловіки просто відбудували знищене село, в якому народився і жив дідусь Андрій Діомідович. Сьогодні Фрумушика Нова – це центр зеленого туризму з чарівною природою, коровами, гусками, конями. Це етнографічний музей під відкритим небом з автентичними бесарабськими садибами. Це одноіменна виноробня, величезна ферма з тисячами каракульських овець, і все це, звісно, з рестораном та готелем. Ну і ще тут є отакий невеличкий пам'ятник Чабану. Жартую, це найбільший в світі гранітний пам'ятник висотою 16 метрів 43 сантиметра. І це підтверджено книгою рекордів Гіннеса. Це традиційна молдовська садиба. Ми знаходимося в 25 кілометрах від молдовського кордону. І зараз ми будемо готувати молдовсько-бесарабську їжу. Тут у нас, в Україні. Отже, ми готуємо заму. За кермом Ольга з сусіднього села Старосілля. І знадобиться нам для страви курка, картопля, обов'язково домашня яєчна локшина, терта морква, болгарський перець, цибуля, зелень, лавровий лист, сіль, чорний перець горошком, а також кисла закваска, яка по-молдавськи називається, як не дивно, борщ. Спочатку ми просто варимо курку 1,5-2 години, знімаємо пінку і все таке. А за 20 хвилин до готовності додаємо все інше. А точніше, лаврушку і перець, добру ложку солі, потім картоплю, потім моркву, потім цибулю, потім червоний солодкий перець і за цим домашню локшину. І от у самому кінці заливаємо борщ, а точніше закваску. Ну і зелень для завершення. Все, це зама, і вона готова. Перед нами зама і плацинта. Плацинда – це є конвертик з тіста з бринзою, яйцем та зеленню всередині, якщо що. Наш оператор Олег називає її плацента, але це неправильно. Плацинда. Зама. Цікавить домашня локшина. Це одна з 1000 існуючих в світі варіацій на бульйон. Власне, зама і перекладається з молдовського як бульйон. Єдина різниця з тим бульйоном, до якого ми звикли, це, напевно, його кислинка. Тому що тут є закваска. І це, напевно, така облегшена форма журика польського, в якому теж дофіга закваски. Мені подобається, що сюди можна додати перчик гострий. Я люблю гостру їжу, мене це завжди вабить. Взагалі, по смаку мені нагадує такий супчик з дитячого садочку. Я б не сказав, що це моя улюблена форма бульйону. Але якщо перчику подбавити, то буде досить добре. Взагалі це ж не просто суп, це молдовський обрядовий суп. І він і їжа, і ліки одночасно. Коли ти їш ложкою, в якій плаває маринований маленький гострий перчик, то це вже починає працювати як том-ям. І це вже абсолютно інша справа. Так, тепер плацинда. Так, я просто її відірву. До речі, буде дуже гарно смакувати саме разом із супом. Чергова варіація на бульйон, чергова варіація на тісто з сиром. Як це їсти після кацуріна, коли він тут накидав перців? Якщо перець не будеш їсти, не буде дуже гостро. Це перший випадок, коли я не перший раз куштую цю страву. Я тобі вже розповідав, що одного разу я вів молдавське весілля в Чишинау,
І після певної кількості молдавського вина, яка була випита на цьому заході, на другий день ми всі поїхали, типу, на автопаті і їли саме цю страву. Це просто такий насичений жирний бульйон, а жирна їжа, вона насправді, напевно, лікує після похмілля. Напевно. Чого, напевно? Ми тут п'ємо кожен день. Це правда, до речі. Слухайте, приїхати в Бессарабію і виїхати звідси тверезим просто неможливо. Тобі наливають просто всюди. А якщо ти, не дай Боже, не п'єш, то на тебе починають якось косо дивитися. Отже, таким плавним, майже непомітним рухом ми переходимо до молдавського вина, яке тут теж виробляють. В Бессарабії, в Україні. Все смачно. Це виноградники-фермушики, і вони чудові. Тут можна просто гуляти, роздивлятися різні сорти винограду, від заморського ріслінгу до локального сухолиманського. Одеський чорний, сухоліманський білий. Тут зростає купа унікальних автохтонних сортів винограду. Автохтонний – це сорт абориген, який зростає тільки в певній місцевості. Тобто, уявіть собі, тут ви можете скуштувати таке вино, яке ви більше не скуштуєте ніде в світі. З абсолютно унікальним смаком. Смаком Бессарабії. Вино, як ви, звісно, знаєте, стартує свій шлях з винограду. І ось саме його трактором привезли ці чарівні дівчата та хлопці. Сьогодні команда працює з локальним білим сортом цитронний Магарача. Наші безсонні ночі, наші романтичні вечері, вони починаються отут, з процесу сортування винограду. Отже, на цій конвеєрній лінії хлопці ретельно перебирають виноград, зіпсовані ягоди викидають, а залишають, звісно, найкраще, щоб у вашому бокалі все було ну просто ідеально. Слідом за цим грона та ягоди потрапляють у механічні жернова, які вичавлюють свіжий, неймовірно ароматний виноградний сік. Ось він лється, мій хороший. А це дуже технологічне, сучасне, що приємно сяюче виробництво. Тільки гляньте, як блищить. А тут лабораторія, де роблять загадкові винні дослідження, вимірюють вміст сірки і таке інше. На цьому апараті, наприклад, закупорюють пляшки. А це льох, де воно відпочиває в пляшках або в дубових діжках, що робить смаки ще цікавішими. Коротко кажучи, в цих приміщеннях виноградний сік, який ми бачили, перебродить і перетвориться на файне бессарабське вино. Ну а це вже вітрина, винний шоурум і дегустаційна зала. Подивіться, скільки вина на будь-який смак. Червоні, білі, рожеві, бурштинові, бессарабські петнати, фільтровані, нефільтровані вина. Це подонки. Слово подонки походить саме від осадів, які залишаються на дні пляшки, а не від того, про що ви думали до цього. Друзі, це мій інстаграм. І в ньому, в коментарях під ось цим постом, ви можете спробувати відгадати, з якого міста або регіону буде наш наступний епізод. Серед всіх, хто відгадає, я розіграю пляшку мого улюбленого червоного натурального вина. Воно з Лівану, йому 23 роки, і на смак воно як дуже витончений мед. І це просто фантастика. Кожен місяць я буду отак розігрувати абсолютно унікальні вина серед тих, хто буде давати правильні відповіді. Підписуйтесь. Це, напевно, мій другий чи третій в житті український петнат. А я обожнюю петнати. Петнат – це метод виробництва ігристого вина, такий собі дідовський метод, в рамках якого виноград продовжує своє бродіння прямо в пляшці і газується всередині. Так вино виробляли ігристи ще там 150, 200, 300 років тому. І те, що зараз виноробні тренди повертаються до цих традицій, для мене це супер розрив. Пітнати зазвичай не фільтруються, в них купа осаду, вони мутні, і такі смачні, і такі виразні. Взагалі, що таке вино? Вино – це перебродивший виноградний сік. Але протягом глобалізації це дуже сильно змінилося. І вино для мене перетворилося на хімічний коктейль, тому що сьогодні за стандартами, наприклад, американськими, вино на літр вина можна додавати до 400 мг сульфітів. В Європі, якщо я не помиляюся, можна додавати до 300 мг сульфітів, тобто диоксиду сери. І вино перетворюється з такого дуже артизанального напою на хімічний коктейль. Але сучасні тренди починають розвертати час, і вино вертається до своїх традицій. Отже, все більше виноробів починають не додавати сірку або додавати її якнайменше. Коли в вині немає нічого зайвого, тоді виноград повністю розкривається. І ти просто відчуваєш смак теруара, в якому зростає цей виноград. Ти просто відчуваєш смак вина. Такого, яким воно має бути. Нічого зайвого. На фрамушики нові в вино додають
мінімум сульфітів і додають взагалі мінімум хімії. І це вражає, тому що це досить сміливо для виноробів. А хімія, вона тобі гарантує передбачуваний процес, що твоє вино не зіпсується, що твоє вино буде завжди однаковим. І чим менше хімії, тим смак чесніше і тим важче його виробляти. Зараз я хочу спробувати місцевий оранж. Українське помаранчеве вино. Я обожнюю помаранчеві вина, і це білі вина, які зроблені по технології червоних вин. Тобто процес бродіння проходить разом зі шкуркою винограду. Тобто зазвичай біле вино мацерується без шкірки, а тут зі шкіркою. Тому воно має характерний колір, характерний смак. Для мене це просто номер один серед всіх легких вин. Фруктове, трошечки танинне, як червоне. І дуже освіжаюче. І головне українське. Я точно сьогодні куплю собі додому декілька таких пляшок. Експерт заходить в кадр. Я мушу зізнатися. Значить, як і в більшості випадків, на тебе дуже впливає твоє середовище. На те, що ти їси, що ти п'єш, що ти вдягаєш. І так само, з точки зору натуральних вин і помаранчевих вин, на мене попливав Міша. 90% вин, які я п'ю небагато, вони натуральні. Це якийсь культ, мені здається. І той факт, що в нас виробляють натуральні вина в Україні, і вони реально дуже якісні, це перемога. Дякую, Мушику. Дуже сподобався. Дуже прикольно. Воно настільки відрізняється від ортодоксального цього смаку вина. І цей осад, він такий дивний, знаєш, типу, коли ти приходиш в гості і приносиш з собою пляшку вина, і там осад, і люди такі: чувак, що це? Це якийсь, типу, це вже термін придатності вже вийшов. Ти кажеш, це гарне, натуральне вино. Класно. Це справжнє вино, що головне. Тут важливо сказати, що Фурмушика – це не є повністю натуральне вино. Це вино, яке тільки крокує в цьому напрямку. І вони, звісно, використовують традиційну для виноробства хімію, але в меншій кількості, ніж конвенційні вина з полиць супермаркетів. Бессарабія дуже сильно вразила мене. Вона закарбувалася у мене в серці як такі маленькі українські Балкани. І, на мій погляд, це справжнє українське диво. Але є і ложка дьогтю. І вона полягає в тому, що цей край, він майже занедбаний. Тут немає туристичної інфраструктури. Є окремі діячі, як Михайло Вілково, який розвиває край, але в цілому тут не вистачає дуже багатьох речей для того, щоб сюди можна було комфортно приїжджати і відпочивати. І я вважаю, що такий фантастичний край не може бути занедбаним. Тобто за ним треба дбати, його треба розвивати і робити це прямо зараз, бо він має неймовірний потенціал. Але при всьому цьому, насправді, це унікальна територія. І той факт, що вона є в Україні, цей мультикультурний пласт, тобто тут всього так намішано, і це все настільки близько, що це насправді унікальна місцевість. І я дуже сподіваюся, що за 5-10 років вона розвинеться, бо це дійсно перлина. Зараз вона трошечки не опрацьована, але це, мені здається, залежить від нас. Тобто це неогранений діамант нашої країни. І давайте починати з себе, не чекати, поки тут хтось вибудує інфраструктуру, бо сюди можна і потрібно приїжджати прямо зараз, привозити свої кошти, підтримувати місцеву громаду, підтримувати місцевий туризм, розповідати нашим друзям та підписникам про цей дивовижний край, про їхню фантастичну їжу. І це буде цим поштовхом для того, щоб край розвивався. Давайте робити це разом. Сподіваюсь, що цей випуск, він вас трошки замотивував приїхати сюди і побачити все на власні очі.